Ідуть дві медсестри вранці на роботу. В однієї великий фінгал під оком. Подруга, а що в тебе з обличчям? Та розумієш, чоловік вранці прокидається, а я йому кажу, ти з якої палати? Одна дівчина побачила, що у неї між ніг виросло волосся. Вона занепокоїлась і спитала у матері про походження цього волосся. Її мати спокійно відповіла. Та частина між ніг, де виросло волосся, називається мавпою. Пишайся тим, що у твоєї мавпи виросло волосся. Увечері дівчина сказала своїй старшій сестрі, у моєї мавпи виросло волосся. Її сестра посміхнулася і сказала, це все фігня, Оксано, моя вже їсть банани. Ми зовсім перестали робити добрі справи для своїх жінок. Ось що тобі варте, поки вона спить, розтягнути її одяг, щоб уранці вона подумала, що схудла, і весь день була в гарному настрої. Гуцул на могилі сина. Чи я тебе не народив? Чи я тебе не годував? Чи я тебе до університету не відпустив? Чи я тобі гроші не відсилав? А ти приїхав, і що ти мені сказав? Здравствуйте, папа! Шлюбна ніч. Молода абсолютно ненаситна. Раз, другий, третій, десятий. Під ранок дружина починає дрімати, а чоловік, хитаючись, іде до туалету. 5 хвилин його немає, 10. Дружина прокидається і йде його шукати. Бачить? А він стоїть у туалеті, нишпорить у трусах і шепоче. Ну, давай, давай, вилазь. Ну, кажу ж тобі, вона точно заснула. Помер старий офіціант. Вдова вдарилася в містику, зайнялася спіритизмом. Одного разу спробувала викликати дух чоловіка, але столик не ворушився. «Микола», – заплакала жінка, – «чому ти не з'являєшся?» «Я цей столик не обслуговую», – роздався в темряві слабкий голос. «Любий, що там гримнуло на кухні?» «Я побачив майбутнє». «І що там у майбутньому? Ми купуємо нову цукерничку!» Дружина каже чоловікові, «Сергій, коли я привчу тебе до порядку?» «А що таке, Наталя? Скільки разів тобі казала, щоб ти клав гаманець в одне й те ж місце?» «Скажи людині, що у Всесвіті мільярди зірок, і вона тобі повірить!» Скажи їй, що лава пофарбована, і вона доторкнеться до неї, щоб у цьому переконатися. Приходить чоловік із роботи, приносить квіти дружині. Дружина незрозуміло дивиться на нього і питає, і що мені тепер? Ноги розсувати? А у нас що, вази немає?